Ще 5 нових великих автобусів прибули до Дніпра. До цього вони 8 років курсували пасажирськими маршрутами в Данії. Транспорт обладнаний для перевезення людей з інвалідністю. Крім того, має клімат-контроль. Автобуси працюватимуть на 124-му та 43-му маршрутах. Подробиці у нашого Олександра Тущенка. Теплий. Печки тут по всьому салону. Як ви можете бачити, ось, дивіться. По всьому салону, по всьому. От. І от тут батарея. Літом іде вентиляція. 20 років за кермом Владислав вперше бачить настільки комфортні автобуси. Вони зручні і для мам з візочками, і для людей з інвалідністю. Для них в салоні є спеціальне місце, обладнане пасками безпеки та кнопкою виклику водія. Тут знаходиться кнопка, яка нажимається і подається сигнал к водителю. Після чого я обов'язан вийти з автомобіля і відкривається пандус. Відкривається він просто механічно. Одним вытяжком, пожалуйста. Место для инвалидов. Вот кнопочка оборудована, если нужно выйти. Тоже идет сигнал к водителю, поступает. Начинает все-таки прибор, загорается сигнал. Вот. Присутствует ремень безопасности. Ще 2 роки тому, коли в місті запустили програму, названу в народі «Смерть маршруткам», одним із критеріїв роботи для перевізників на дорогах Дніпра було придбання автобусів великої місткості та зручних для людей з інвалідністю. Майже всі водії наших автобусних та електротранспорту, вони пройшли курси підвищення кваліфікації по допомозі інклюзивним групам населення. 3 з 5 автобусів вже на маршрутах 43 та 124. 2 інші після технічного обстеження до них приєднаються. Кожен з них перевозитиме пасажирів як 2 еталони або ж 3 спринтери. Служити мають також довше, ніж попередники. Вони зроблені з нержавійки. И экологически чистые составляют евро 5 класса, да. В наших условиях влажностью, сыростью, да, это автобусы, которые рассыпаться не будут, по крайней мере, в ближайшие 10-15 лет. Залишається питання, при всіх своїх перевагах, як поводитиме себе на дорогах міста такий великогабаритний транспорт. Вони маневрують краще, ніж Богдан. Може, трошки гірше, ніж спринтери, але набагато краще, ніж Богдан і Тетова. І водіям вони подобаються набагато більше. Тобто водії спочатку боялися те, що дуже великі габарити, такі автобуси 12-метрові, а не 8,5-9, як Богдан Еталон. Але зараз вони бачать, що на них більш комфортно рухатись. І також інші учасники дорожнього руху, вони більше поважають автобуси великі. Тобто ті маршрутки, скотовозки так звані, які у нас дуже довгий час були в місті, їх ніхто не поважав. До 5 новеньких автобусів цього АТП за кілька тижнів мають приєднатись ще 15. Загалом же у 2021-му автопарк Дніпра оновився на 160 одиниць. Ще 30 машин привезуть наприкінці року. Придбання коштом перевізників. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».